Мої вітання до вашої уваги. Інформаційний випуск новин. За мить ви побачите. Соціальний робітник не професії, а покликання, переконані самі працівники сфери. Дитячі операції недитячої складності. Під наглядом лікарів з Угорщини в обласній дитячій лікарні проводять складні операційні втручання. Військові ЧОПа провели конкурс кухарів. Найкращим знавцям вручили кубки. Ювілейну 30-ту книгу «Байок» видав закарпатський письменник Юрій Шип. Сьогодні в обласному центрі від соціальних робітників вдома отримують допомогу майже 240 людей. Зазвичай це самотні люди похилого віку, яким нема звідки чекати турботи. Представники соціальної служби купують для них харчі, платять за комунальні послуги, виходжують субсидії. Про працю соціальних робітників дивіться у наступному сюжеті. Ти чайник виключила? Так, я виключила. Такі довірливі відносини склалися між соціальним робітником Ганною Рудов та її підопічною, 94-річною Ганною Борисенко. Старенька Ганна Іванівна рідко виходить із будинку, в якому мешкає вже півстоліття. Я живу одна і маю одного сина. Він в Алматі, полковник, теж 70 років йому, теж боліє немножко. Приїжджає, все время дзвонить мені. Так що, от такі мої діла. Уже 14 років двічі на тиждень соціальний робітник Ганна відвідує маленький будиночок своєї тески. Допомагає бабусі в різних справах, чи то купівля продуктів, чи оформлення субсидії. Продукти мені приносять і допомагають, в чому-то приходять сюди. Що їй скажу, вона завжди мої закази виконує. От це теж платить за все, мені приходять, знімають счетчики і потім оплачують за все. Звісно, за мої гроші. По базарах, щоб було дешевше трошечки, бо пенсія, знаєте, не дуже з таких, що не роженеться. І потрібно дивитися, щоб товар був якісний і хороший, і достойний по ціні. Так що багато. Крутимося, деколи говорять нам, що от багато виходите, аж багато вас бачить, аж бачить. Ну ми просто, у нас така робота. В аптеку підеш, ліки в одній аптеці стільки коштують, другі стільки коштують. Оце і бачиш, вибираєш чим дешевше, але було якісне ці ліки. Сьогодні в Ужгороді майже 240 осіб щотижня чекають до себе в гості соціальних робітників. Переважно це самотні люди, про яких більше нема кому подбати. Це одинокі, непрацездатні люди похилого віку, це можуть бути інваліди, це можуть бути навіть одинокі проживаючі, допустимо, діти, яких проживають десь далеко за межами, допустимо, міста Ужгорода від них. Ми теж таких беремо на обслуговування, бо вони одиноко проживаючі, самотні. Люди дзвонять сюди, ми йдемо, робимо акт обстеження, робимо всі документи і беремо їх на облік. Соціальний робітник – нелегкий хліб. Треба по-справжньому турбуватися про людей і хотіти полегшити їхнє життя, а ще любити свою роботу. Бо ж у будь-яку погоду працівники соціальної служби поспішають до своїх підопічних. Новопризначеного начальника управління Держземагентства в Закарпатській області Олександра Антала представив у п'ятницю голова облдержадміністрації Олександр Ледида. Керівник краю висловив упевненість у тому, що новий керівник упорається з поставленими завданнями належним чином. У свою чергу Олександр Антал зазначив, що галузь земельних ресурсів для нього не нова, тому сподівається швидко війти в курс справ, у чому розраховує на допомогу нових колег. Ситуація в Закарпатській області непроста взагалі по Україні, тому що президент чітко дав завдання навести порядок в цій галузі. Дуже багато інвестори скаржаться на це, що не можуть інвестувати в Україні в цілому, тому що не знають правила ігри в земельному напрямку, в земельному фонді. Часток роботи нелегкий, Олександр Петрович, команда не потужна в Закарпатській області, просто треба буде розкласти акценти, визначитись і потихеньку працювати. Хочу сказати, що нелегкі важливі питання стоять на Державному агентстві Закарпатської області, продовження земельної реформи, питання, які ставить керівництво держави, працівники потужні, мені всі знайомі, ми виконуємо. Дякую за довіру.
Лікарі з Угорщини навчають закарпатських проводити складні операції на дітях. Таку практику ще у 2005-му розпочали в обласній дитячій лікарні, що в Мукачеві. Це не лише обмін досвідом. Сукупно з цінними навичками, які самі переймають від західних екскулапів, угорські хірурги привозять з собою медичні інструменти та залишають їх у лікарні. Протягом 4 днів перебування на Закарпатті провідний дитячий хірург Угорщини Акош Кіш асистував майже 20 операцій. Це по 4-5 оперативних втручань на день. Розуміються лікарі українською, угорською, англійською та, звісно, латиною. З медиками порозумілися і наші журналісти. Протягом 7 років україно-угорської співпраці між дитячими хірургами в Закарпатській обласній дитячій лікарні проводять дедалі складніші операції, як у провідних лікарнях країни. Саме від реанімації та складності оперативних втручань, наголошує головний лікар, залежить обличчя медичного закладу. Його, як і здоров'я маленьких пацієнтів, приїздять покращувати провідні угорські хірурги, а ще привозять із собою медичні інструменти в подарунок. Дуже дрібний такий інструментарій, яким можна і новородок оперувати, новонароджених діточок, і такі дуже мілкі оперативні втручання. І, звичайно, це ручної роботи інструментарій. На ньому навіть написано ім'я майстра, який руками цю зробив, от цей зробив інструмент. Тепер пацієнту зі складною патологією не потрібно їхати до столиці чи тієї ж Угорщини. Важкі операції проводять вдома, на Закарпатті. Інтенсивна терапія проводиться. Тепер тут лежать якраз хворі після складних ортопедичних, хірургічних втручань, котрі проводяться у нашій лікарні обласній дитячій. І думаю, що це одна із тих дитячих лікарень у нас в Україні, де робляться з небагатьох, де робляться такі складні хірургічні втручання з допомогою наших ведучих колег із Угорщини. Одному з головних дитячих хірургів Угорщини залишають найбільш складні патології. Він асистує нашим фахівцям. Я приїхав сюди з метою допомагати в оперативному лікуванні хворих дітей з так званою патологією заяча губа та вовча паща, а також тим, у кого деформована грудна клітина. Така патологія доволі часто трапляється у дітей. Вона погіршує роботу серця та легенів, а також зовнішній вигляд. Грудна клітина у таких випадках западає або випирає. Принагідно зазначую, що я приїжджаю вже навіть не для того, аби проводити такі складні операції, а щоб насолоджуватись роботою своїх учнів. Вони вже дуже добре оперують. Дуже давно у нас була ідея робити ці операції на грудній клітині. І от ми їх розпочали. Унікальність в тому, що ми при деформаціях вроджених грудної клітини, ми практично на операційному столі вирівнюємо деформацію, ставиться для того пластина, після чого хворі, звичайно, вже мають зовсім другий вигляд. Із патологіями заяча губа чи вовча паща щороку на Закарпатті народжується 20-25 дітей, але наші фахівці майстерно долають і ці хиби. То, що Господь Бог створює, та людина так не може створити, але то набагато красивіше, як коли, якщо їм нічого не робити, розумієте? У більшості випадків рідко хіба спеціаліст може замітити, що цю дитині щось робили, а так обично воно незамітно. До обласної дитячої лікарні потрапляють неповнолітні хворі з усієї області та різними патологіями. Більше 80% пацієнтів відділення хірургії обласної лікарні – ромські діти. І стан, у якому вони потрапляють до медзакладу, здебільшого критичний, кажуть лікарі. Інформаційний випуск новин триває. У другій частині ви побачите. Військові ЧОПа провели конкурс кухарів. Найкращим знавцям вручили кубки. Ювілейну 30-ту книгу «Байок» видав закарпатський письменник Юрій Шип. Закарпатський байкар Юрій Шип – ювіляр. У тому розумінні, що днями вийшла з друку нова ювілейна, 30-та за рахунком книга. Збірка «Байок» називається «Байкостріл». До неї увійшли як нові, так і старі, вже відомі для читачів твори. Іронія і сарказма – головне життя. Знайшли своє відображення в новій збірці, яка вийшла друком в Ужгородському видавництві. Нове видання Юрій Шип уже презентував перед студентами, а тепер запрошує читачів познайомитися з добіркою нових байкарських історій. «Байкостріл», я думаю, назва вже сама говорить про себе. Це байки і стріляти байки. Там і образи, нове життя змінюється в суті, в формі, в змісті. Так і тут образи, нові обличчя, новий одяг. Нове світосприймання. Але суть хижака залишається хижацька. У доброї людини добре. От тут оті антиподи якраз фігурують у цій книжці.
ті вічні, добро і зло. Вічні, да, добро і зло, правда і кривда. Ті головні герої. Боротьба між позитивним і негативним. У ЧОПі завершилися триденні змагання на звання кращого кухаря Державної спеціальної служби транспорту. На конкурс приїхали кулінари з Києва, Харкова, Новомосковська, Чернігова та Львова. Оцінювали майстерність кухарів незалежні експерти зі Львівської академії сухопутних військ та Державної прикордонної служби. Деталі розкаже Марія Рибченко. У п'ятницю в ЧОПі нагородили найвправніших військових кухарів. За звання автора кулінарних шедеврів у найзахіднішому місті України боролися представники загонів Державної спеціальної служби транспорту і прикордонники. Кулінарний конкурс, який тривав 3 дні, містив теоретичну та практичну частину. Кожен кухар намагався якнайсмачніше приготувати страви зі звичайного армійського меню. Були питання задані по теорії, в основному, по теорії, от завдання, які є, і були і побочні теж. Дуже переживали, хотілося, звісно, красиво це все розказати, і щоб... Все поняли. Я готувала капусту фаршировану з соусом гриби і сметаною, і також запечена з сиром. Це моя фірмена страва, яку я хотіла показати, і навіть поділитися рецептом з другими кухарями, які у нас тут є, тому що ми збираємося туди не просто так, щоб відбути таку чергу, а, наприклад, показати те, що ти вмієш, подивитися з те, хто вміє. Ми тягнули білети і готували цікаві дуже страви, хоча вони є надзвичайно прості, тому що було складено меню певне, щоб як би можна було покращити якість готовки солдатам, щоб було смачніше, гарне оформлення, щоб було. На змагання приїхали кухарі з різних областей України. Під час конкурсу кулінари і змагалися, і ділилися досвідом. Основна мета цього конкурсу – це спілкування, ознайомлення безпосередньо один з одним, вивчення колективу, звичок якихось певних традицій, які існують в частинах. Утім, якими б не були результати конкурсу, головними суддями для кухарів залишаються солдати. Адже саме вони щодня куштують і борщ, і кашу, і компот від кулінарів. Професія повара – це не просто так, а це треба 3 чи в день людей накормити, погодувати. І вони оцінюють нашу роботу 3 чи в день і говорять, дуже сама висока оцінка – це коли наші солдати встають із-за столу, підходять і особисто дякують. Говорять, спасибі, дякуємо, було дуже смачно, було дуже добре. Закарпатці в Книзі рекордів України. Сувенірна крамниця, прикрашена авторськими панно, увійшла до Книги українських досягнень. Вставки з кераміки та вітражного скла виконані в авторському стилі Людмили Кучеренко. Мисткиня пристрастилася до роботи з плавленим склом ще з юнацьких років. Тепер у цю техніку втілює закарпатський колорит. Про творчі досягнення варті Книги рекордів України дізнавалася Тетяна Шимон. Книгу рекордів України поступила заявка на те, щоб встановити рекорд, новий рекорд в категорії мистецтва про кіоск-крамничку сувенірну, яка оздоблена мистецьким подружжям Людмилою Кучеренко та Сергієм Чеським. Тепер цей кіоск внесений до Книги рекордів України. Його особливість в оздобленні авторськими панно. Вітражне російське-американське скло, алюмінієвий дріт та все, що потрапить під руки майстрині розпалів в печі на керамічній плитці. Такі неповторні картини і привабили представників Книги рекордів. Звичайний кіоск виглядав як твір мистецтва, тому що в свідомості нашого народу глибоко так засіла думка, що кіоск – це щось таке некрасиве, металеве, тимчасове, жахливе, щось... уродливає, як це сказати. Це авторська і неповторна техніка. При роботі головний колега майстрині – вогонь. Адже він теж диктує свої правила при випіканні картин. Однак із ним пані Людмила знайшла спільну мову. Це своєрідна дійсно техніка, і тут багато впливає сам процес уже, коли виріб випалюється. Тобто вогонь робить своє і передбачити результат кінцевий дуже складно, в принципі. Але вже з досвідом, такий як Людмила має, вона може цим керувати.
Майстриня не просто знайшла для себе цю техніку. Вона виконує в ній роботи на закарпатську тематику. Сама крамничка оснащена 14 пано розміром 35 на 35 сантиметрів та ще понад 4 десятками малих плиток. На кожній із них зображено стилізовані едельвейси, які є родзинкою Закарпаття. Люди кажуть, ой, у вас тут десь там побачили якийсь вітраж, десь якусь щось цікаву картинку в кав'ярнях навіть запомітили, що кажуть, ой, у вас тут взагалі такі художники живуть у вас. Тобто, ну, ми говоримо про старовинне місто, про якісь глобальні речі, а ці родзиночки, вони додають реальної привабливості, бо людина щось знайде собі для серця. Так що треба допомагати художникам, щоб вони мали можливість свій талант втілити в реальність, я так вважаю, що це дуже важливо. Використовує автор у своїй роботі й народний орнамент. Туристи, які частенько проходять повз крамничку, відзначають, що від її оздоблення віє широкою, доброю душею українців. По народному кераміка. Кераміка – це ж закарпатський промисел, від мистецтва. Такого ми не зустрічали ніде, в Москві такого також немає, там більше на туриста. Ну тут теж на туриста, але тут якось більше душу вкладають. Представники Книги рекордів України не оминули своєю увагою роботу майстрів. Відтак присвоїли нагороду найбільше вмонтоване пано ручної роботи. Тепер цю крамничку можна побачити у Книзі рекордів у розділі «Мистецтво». Так, я вже не один закарпатець. В селі Золотареві було зроблено найдовший, найбільший яблучний пиріг. Ну і ще багато яких рекордів поставлено. Зокрема, десь близько це буде до 10 рекордів. Ну, але це, враховуючи нашу область, немаленька сума. До слова, це не перше досягнення Закарпаття. У Книзі рекордів України вже зареєстровано з десяток обласних досягнень. А українська книга – перший крок до Книги рекордів Гіннеса. В Ужгороді відкрили мистецькі 7 днів. Експозиція триватиме довше, ніж тиждень, а 7 днів – це назва-метафора для проєкту, який об'єднав 7 творчих світів, 7 різних і самобутніх художників. Окрім спільного художнього альбому і цієї одноіменної виставки, їх об'єднує те, що кожен пройшов непростий шлях творчих пошуків та самоствердження. Тамара Дулінова продовжить далі. Автор проєкту, культуролог Наталя Гончарова, розповіла присутнім про творчу співпрацю у створенні експозиції та каталогу, до якого війшли роботи художників Влада Габди, Сергія Біби, Павла Ковача, Тараса Усика, Сергія Дубовця, Тараса Табаки та Вадима Харабарука. Такого ще не було, говорили ті, хто прийшов розділити з митцями особливий для них день. Художникам вдалося не лише співіснувати під одним дахом, а й зібрати велику аудиторію шанувальників. Адже мистецтво, пов'язане із вічністю, часом та простором, цікавить багатьох, кожен із яких усвідомлює – сьогодні не буде, як завтра. Приємно, коли мрії збуваються. Я дуже щаслива, моя мрія збулася. І цей проєкт тривав 3 роки. І сьогодні нарешті це відбулося. Мені здається, що виставка дуже вдалася. І виставка сучасних митців проходить вперше в Ужгороді. І мені би дуже хотілося привернути увагу як спонсорів, так меценатів і так взагалі ужгородців різного віку, щоб вони подивилися, посперечалися, щось їм сподобалось, а щось ні. Але все має право на своє існування. І саме така виставка заслуговує бути і виставлятися в центрі Європи. Кажуть, сонце світить, даючи митцю різне натхнення і забарвлення його творінь. Кольори палітри у кожного свої. На виставці юна художниця Даша Віднянська подарувала авторці проєкту Наталі Гончаровій намальоване нею сонце. Воно відрізняється від дорослих своєю дитячою безпосередністю. І це прекрасно. Страшезно шануючи старовину і страшезно шануючи давні зразки мистецтва і народного, і професійного, завжди невпинно прагнув чогось нового і шанував всіх тих, хто робить якийсь крок у новому. Ви бачите зерно сьогоднішньої виставки? Це все є мова сучасного мистецтва, яка склалася в Ужгороді за останні 20-30 років, як по-різному можна відміряти. Це в умовах такої доволі такої ситуації розгубленості взагалі тої світової і розгубленості особистої художника дуже непросто. Можливо, тут більше є питань, ніж відповідей. Тобто реальність перестала бути однозначною, що її можна от подати у вигляді якоїсь формули. Вона розсипалася на багато різних поглядів, різних підходів. І вони всі разом дають якусь, можливо, більше уявлення про справжність нашої реальності, ніж, скажімо, якась реальна, ідеально скопійована картина.
Наразі це вся інформація, з якою ми встигли поділитися, а вже в наступних випусках ви зможете побачити. В Ужгороді відкрили персональну виставку графіки та кераміки Нати Попової. Наша знімальна група знайшла діаманти, а ще золото, срібло та інші корисні копалини. Де саме, дізнаєтеся у випуску новин телеканалу ТИСА-1. Такою була остання інформація на цю годину. Успішного вам робочого тижня. Хай щастить!